Експорт лому штучно регулюють у багатьох державах. Така сировина цінна для металургів і потрібна внутрішньому виробництву. Щоб увесь брухт не йшов на продаж, Верховна Рада й підняла мито для експортерів. Мовляв, без примусу торгувати зі своїми не хочуть. Заготівельники й експортери лому пояснюють, мають на те свої причини. Перша – українські металурги не хочуть платити ринкову ціну. Друге, за уже придбане гроші віддають частинами й не зразу. Крім того, ще й намагаються надурити партнера. Є так званий процент, допустимий процент засоренності матеріалу при поставках потребителю. Він обмежується від 1,5 до 5% в зависимости от вида и типа лома. Но наши металлурги почему-то считают, что вот эти от 1,5 до 5% можно сразу не доплачивать и потом выставлять еще дополнительно от 2 до 5% засора. То есть, ну, по-честному, это немножко жульничество. Металурги виправдовуються. Повна заборона на експорт лому як цінної сировини уже не діє не в одній країні. Обмежувати продаж потрібно заради власного виробництва. Потому что нам не хватает для обеспечения своих заводов. Дальше, если мы не будем обеспечены стальной заготовкой трубной, идет остановка мощностей, остановка цехов. Мы вынуждены людей отправлять в отпуска. Минулого року один із найбільших трубопрокатних заводів стояв без роботи 2 місяці. На підприємстві кажуть – через відсутність сировини. На ринку пліткують – насправді через брак замовлень. Брухту нашим підприємствам завжди вистачало. Ті вимагають додаткових обмежень, аби залишити весь лом в Україні і диктувати заготівельникам свою ціну. Чому металурги лобірували цей закон? Вопрос дуже просто рішається, що якщо металоломщики собрали этот металолом, а им запрещают, нет свободного рынка, им запрещают экспортировать, то они вынуждены этот лом везти на металлургические заводы. А покупатель скажет, да, я у тебя куплю, но на 30% дешевле мировой цены. Это первое. И второе, сразу не заплачу, а заплачу где-то через 2-3 месяца со срочкой платежа. Однак святкуватимуть недовго. Обсяги заготівлі лому різко скорочуються. І без нового закону. А це, говорять фахівці, найгірше для галузі. І тут металургам не допоможуть жодні обмеження на продаж, бо вивозити буде нічого. Треба приймати міри, які не тільки і не стільки зв'язані з обмеженнями в експорті металолому, скільки в тому, щоб регулювати і займатися активно увеличенням заготовки. Якщо просумувати лом на экспорт и металлургическим предприятиям, то в первом квартале прошлого года уровень заготовки составил 971 тысяча тонн, а в этом году составил только 610 тысяч тонн, или 63% от прошлогодних объемов. Вот в этом корень нашей проблемы. Аби збільшити обсяги брухту, потрібно розвивати машинобудівну галузь. Адже лом – не лише металевий непотріб, передусім це залишки виробництва. Левова частка брухту в загальній статистиці заготівлі належала демонтованому обладнанню. Однак в кризу нового майже не купують і, відповідно, не викидають старе. А з падінням ціни на лом прибережуть непотріб до кращих часів, щоб продати дорожче.